Віталій Ченцов до війни був шахтарем у лавах батальйону «Айдар» з 2014 року. За 3 роки служби воював у гарячих точках Донецької та Луганської областей. Сьогодні серед тих, кого відзначили. Нагородою задоволений. Така увага, каже, приємна і важлива. Хоча ця відзнака і не перша. «Найдорожче – це оборона міста щастя і доброволець. Для мене це життя. То, що я збрав таку долю, судьбу, захищати країну. Я пишаюся цим». Олексій Шенько також айдарівець. В минулому підприємець. Тримав літнє кафе, готував шашлик. За це й отримав позивний «Кок». До лав батальйону потрапив вже після волонтерської діяльності. Після 2 поїздок з гуманітаркою в 2013-му вирішив піти захищати країну. День захисника України, каже, більше день пам'яті. «Самі були тяжкі времена, це 14-15 рік. Я от іменно спам'ятаю тих людей, які от іменно з нами були в 14-15 году. Було дуже багато обстрілів. Также самообстреливали и мирный город, попадали и мирные люди под обстрелы. В 2014 году було дуже тяжело. Очільник області каже, ветерани заслуговують шани і поваги не лише один раз на рік. Цьогоріч в Кривому Розі військові вже отримали 20 квартир із 70 запланованих. Для вирішення цих та інших питань розробили обласну програму з повагою до воїнів. У Павлограді, у Кам'янському, Кривому Розі ми постійно працюємо і реальні проблеми ветеранів АТО ООС вирішуємо. Чи то проблеми з, я не знаю, там, земельними ділянками допомагаємо їм отримувати, чи юридична підтримка, чи медичне обстеження безкоштовно. Кирило Бережний, Олександр Височин, новини 9 каналу.